Мої вітання. Кілька годин тому Львівщина отримала нових чемпіонів України. Мова йде про ватерпольне «Динамо». Окрім цього, сьогодні у спортпанорамі ви побачите. Розгром у Винниках. Дніпропетровський «Дніпро» дає майстер-клас руху. Масовий футбол. У гру мільйонів грають і у виправних колоніях. Золоті медалі знову у Львові. Постаралися ватерполісти. І ось вони, чемпіони наші. Сьогодні до студії ми запросили головного тренера львівського «Динамо» Ігоря Зінкевича, його помічника Вадима Скуратова, капітана команди Дмитра Лаврощенця та майбутнє нашого ватерпольного «Динамо» Віталія Свищова та Дмитра Алєксєєва. Друзі, мене переповнюють емоції. Тільки що, кілька годин тому ви стали чемпіонами. Ігорю Ільковичу, які відчуття? Це завжди приємні відчуття, коли перемагаєш, воно завжди радість. Ми йшли довго до тої перемоги, були перші поразки, але знову відставання очкові було з Маріуполем. Але до Львова вже приїхали з таким очковим багажом, що тут вже вчора ми стали чемпіонами, оце рада. Дмитре, сьогодні прийшло дуже багато вболівальників підтримати команду. Чи очікувати такої підтримки? Напевно, судячи по змаганням минулого року, так, ми сподівалися і надіялися, що будуть глядачі, і нам це дуже приємно, що йде популяризація водного пола. Дмитро Станіславович, ви помічник Ігоря Зінкевича і, окрім того, ще граючий ватерполіст. Які відчуття у вас? Ви сьогодні продемонстрували чергові раз, що майстерність залишається і у вашому неюному вже віці. Ви знаєте, чемпіонат був почати дуже складно. В першому турі ми вже втратили 5 очок, і наступний тур зразу був в Маріуполі. Ну, все виглядало кепсько, бо ми розуміли, що програє ще одну гру в Маріуполі, дуже тяжко було це відбоювати. Тому дуже приємно, що команда зібралася і дійсно показала чемпіонський характер. І особливо, і будучи гравцем і тренером, ну, якось я дивився на ці речі, хвилювався, дуже сильно хвилювався. І навіть сьогодні вже в грі чемпіонській, яка нічого не вирішувала, але в грі чемпіонській все рівно я бачив, що на майданчику є команда, яка дійсно по-чемпіонськи грала. Це приємно. Дмитре, ваша команда, незважаючи на те, як сказав Вадим Скуратов, сьогоднішня гра вже нічого, в принципі, не вирішувала, але команда доводила і лічівцю, що вона чемпіон. Так, ну це наш принципіальний суперник, ми завжди боремося, ну, всі дуже сильно настраюються на нього, незалежно там. Треба кожну гру вигравати, стимулювати себе до перемоги. Команда настроїлась, прийшло багато глядачів на нас дивитись, рідних, близьких. Треба було їх порадувати, і от ми їх порадували. Таліку, так сталося, що напередодні ти отримав ушкодження і за вирішальним туром спостерігав з трибун. Як гравцю, коли його колеги, партнери, воді спостерігати з трибун? Ти протягом сезону активно брав участь, твоя заслуга велика, а сьогодні от якраз з трибун. Це дуже приємно дивитися та на них, коли вони розриваються до головного суперника повністю. Ну, звичайно, це не дуже приємно, коли я там не граю. Ну, дивитися було взагалі класно навіть. Так приємно було, коли там трибуни, ну, всі кричать «Динамо», а там ще всі починають плисти в атаку. Ну, та не дивитися то назад, а тільки та гул забувати чим більше. Ну, хотілося в воду до хлопців? Хотілося, ми це переживали. Але не дуже. Ми зараз повернемось до нашої чемпіонської розмови. Я глядачам пропоную пригадати, як «Динамо» у заключному львівському турі йшло до цього тріумфу. Прогнозованою перемогою завершився перший матч львівського туру для господарів. Незважаючи на те, що у підопічних Ігоря Зінкевича був лише один повноцінний день відпочинку після приїзду з Молдови, різниця у класі далася в знаки. Одесити спромоглися на гідне протистояння лише у перших двох періодах. Далі, на переконання наставника Південної Пальміри, істотну роль відіграли відсутність довгої лави запасних, лише один гравець, та клас і досвід львівського «Динамо». Если смотреть на то, что один человек на замене сидел, ну, нам сейчас на этом туре, даже если что-то выиграем, все равно ничего не поможет, выше четвертого места не поднимемся.
ниже тоже не опустимся. Поэтому можно было играть, да. Я честно вам скажу, что первый период доволен, второй период где-то подергались, можно было что-то вот забивать. Где-то отрезки хорошо отыграли, в принципе, неплохо. Після двох періодів львів'яни вигравали з різницею 4 м'ячі – 9-5. Та згодом голи у ворота Одеси почали сипатись, як зорепад. У підсумку 25-8 – безапеляційна перемога динаміці. Зараз в Молдову приїхали, у нас був тільки день відпочинку, тому, звичайно, що відчувається трошки така от усталость. І от, ну, в принципі, ну, цей матч легенько настроюватися. Ми, в принципі, доказали, що у нас клас вищої команди, ніж Одеса. Я думаю, після другого періоду вже розплавились, так, і тоді вже третій період ми вже так відчули, що вже повністю закрили, ну, результат матчу. Як і команда Одеси, харківський політех не зумів скласти жодної конкуренції вихованцям Ігоря Зінкевича. Щоправда, на відміну від стартового матчу домашнього туру, львів'яни не відкладали справу у довгий ящик. Вже у перших двох періодах динамівці забили у ворота суперника 13 м'ячів, пропустивши у свої 4. У цьому ж стилі господарі продовжували грати до фінального сигналу, записавши до свого активу ще 13 результативних китків. У підсумку більш ніж впевнена перемога «Динамо» 26-6. Харківські хіпії, який займає останнє місце у чемпіонаті, лідеру не зумів протиставити жодних вагомих аргументів. Немного мало людей не змогли приїхати, ті гравці, які в мене грають більш-менш. От цієї гри не дуже хороша. Тяжело нам, все-таки вторая игра была сегодня, и с заменой та, которая не совсем нам нужна, замена. У них полный состав, у них хорошие ребята, достойные, иностранцы хорошие, то есть не готовы быть чемпионом. Несподівана поразка іллічівця від слобожанця вбила інтригу за тур до чемпіонату. І хоча багато скептиків говорили, що харків'яни спроможні створити ще одну сенсацію, дива не сталося. Секрет успіху дуже простий. В нас зігрався добрий колектив, так я кажу, зігрався, тому що всі разом вже пограли другий рік і друг друга впізнали, і знає, хто грає. І всі наші перемоги вже були зроблені заздалегідь. Тепер ми тільки констатуємо факт, і команди вже програли ще на попередньому турі. Справді, динамівці у третьому поспіль турі виглядають потужною машиною, яка на своєму шляху не бачить перепон. У цьому переконалися і ватерполісти Слобожанця. А рахунок 17-2 на користь львів'ян – яскраве тому підтвердження. Вони додали в течение сезону дуже сильно, іменно в зіграності. У них в составі два легіонера і пару игроков, которые так сложилось, не тренируются, насколько я понимаю, во Львове. То есть, и поэтому наиграть какую-то тактику, комбинацию Игорю Ильичу было довольно сложно. Поэтому от тура к туру они уже, используя каждую игру, добавляли или именно в командной игре. И вот к концу чемпионата они уже выглядели собраним колективом. Таким чином у матчі з харків'янами львів'яни оформили друге поспіль чемпіонство та загалом третє в історії. Тепер гравці, вболівальники та журналісти мріють про Єврокубки. В такому складі, як в нас зараз є, ми можемо сміливо заявлятися на Єврокубки. Я думаю, що ми дамо відсіч багатьом. Святкування було скромним, проте щирим, бо попереду на чемпіоні України чекало принципове протистояння з іллічівцем. Ну, як ми вже казали, матч з іллічівцем завершився на користь «Динамо», яке довело, що заслужило це звання. Юрій Ілліч, про Єврокубки говорить? Та ні, я думаю, що Єврокубки нам ще рано. Мені приємно те, що є Кубок Карпат, і це команди рівні за складом. Мені би більше таких турнірів, щоб заграла молодь, а от молодь підтягнеться, 2-3 роки, та можна заявлятися. Просто так тратити гроші на Єврокубки – я не рахую за потрібне. Дмитре Станіславовичу, всі опоненти, тренера, інші персони на матчах говорили в один голос, що «Динамо» на дві, а то й три голови сильніше від всіх. Це приємно, чи все ж таки з іншого боку хотілося б мати серйозніших конкурентів? Ну, з однієї сторони, це дуже приємно, тому що ми до цієї переваги йшли не один рік. Я коли остаточно повернувся до Львова, я пам'ятаю часи, коли ми тому ж саме Ільичівці програвали по 10, там, від 10 до 15 голів. І нічого, ми затискали зуби і продовжували працювати. От. Тому сьогоднішня наша перевага – це не випадково.
вона здобута дуже в тяжких умовах і в тяжкій праці. І тут я бачу, ну, дійсно робочу перемогу нашої команди. Питання до капітана Дмитра Лаврашинця. Ти дуже багато років віддав Львівському водному полу, зокрема «Динамо». Чи піднявся рівень чемпіонату, от, порівнюючи попередні роки? Ну, якраз ці роки, що, як коли Вадик розказує, великий упадок був водного полу на Україні, я цього не зістав, лише знав результатами, слідкував, але як це, що все проходило, не дуже бачив. Але порівняно, це починається вже як почти 3 роки, 2 сезони спортивні, то 3-й рік вже такий, і то рівень росте. Але було б ще приємніше, щоб молоді гравці піднімалися рівень, щоб команди вигравали не розрахунок легіонерів, а щоб вигравала за рахунок своїх службенів. Я так розумію, Юрій Ілліч, до цього майбутньому і тим «Динамо». Про що говорить? Ну, ми завжди опиралися тільки на своїх вихованців. І Львівська школа водного пола завжди гриміла і на весь Союз. І в нас така піраміда була. Це команда ДСШ, команда училища, команда майстрів. Та піраміда тримається до сих пір. В нас хороші тренерські кадри. Я думаю, майбутнє за нами. Тим більше за останні 2 роки бум водного пола є. Наплив бажаючих дуже великий. Одне, в нас нема свого басейна. Є басейн СКА, який ми орендуємо, і ми вдячні керівництву басейну, які надають і посту, але би хотілося мати свій басейн. У нас хороший басейн на вулиці Стуса, але скільки я вже не б'юсь, чесно вам скажу, я вже 20 років головний тренер, і мені кожен рік обіцяють, вже пора на пенсію йти, а мені все обіцяють, що скоро буде басейн. Оце саме головна проблема. Буде басейн, я думаю, що ми тоді дійсно зможемо виступати в Єврокубках. А знов брати участь в Єврокубках і не виступати в себе вдома – це нонсенс. Вже таке було, ми 15 років вдома не грали. Тобто басейн СКА не готовий до Єврокубків? Я думаю, що басейн СКА не готовий. Плюс нам треба закрити, якщо вже взяти з Єврокубки, то Єврокубки проводяться починаючи з жовтня по квітень місяць. Воно йде в закритих приміщеннях. У нас такого басейну немає. Я знаю, що це болюче питання для всіх ватерполістів, Дениса Станіславовича, басейн. Ми будемо сподіватися, що, зважаючи на успіхи «Динамо», місцева влада повернеться обличчям до ватерпольної команди і зрозуміє, що басейн життєво необхідній команді. Дмитро, як будете святкувати сьогодні? Довго. Буду все сказати, довго, багато. Вже от сижу тут, чекаю, хочеться до команди, до хлопців святкувати. Тут все так серйозно. Ну, ти помітив, що сьогодні прийшли твої друзі, фан-сектор. Так. Підтримати нас. Ну, я їх завжди кажу, водне поло, вже той футбол приївся. Андеграунд, кажу. Комерція, футбол – це комерція. Водне поло цікавіше набагато. То в нас так, воно тільки починає розвиватися. От там в Сербії, наприклад, там… Відновлюється, розвиватися воно не починає, відновлюється. Ні, і воно, я про фанатський рух, наприклад, говорю. А от в Сербії там люди, більше приходять людей отак вболівати, чим на футбол навіть. На водне поло. Є тому, ну… Там факти в інтернеті, в Ютубі вести, там Сербія. Ні, ну, навіть зараз останні були кадри начальника світу з футболу, де вболівальники Хорватії на стадіони сидять в ватерпольних шапочках. Це показує, що вони фанати футболу і наскільки вони люблять своє водне поло в країні. Це просто шалена підтримка і шанування. Я вам скажу, з такою грою і маючи такі умови, принаймні для відкритого басейну, який є на СКА, вболівальників буде в Кубку України, який буде через 2 тижні, якщо я не помиляюсь, пройде ще більше. До речі, як буде команда Ігоря Ілліча готуватися до Кубку України? Ну, це буде 100-річчя водного пола, до речі. Це 19 липня буде, ну, 100-річчя 26 липня, ну, в зв'язку з тим, що в нас 26 липня трагічний для Львова такий неприємний день, будемо говорити так, і не будемо згадувати про Сихівську трагедію, по Скнилівську трагедію.
Тому ми перенесемо на 19 липня, і 19 липня в першій годині буде фінал. Надіюсь, що команда Львова дійде до фіналу, хоча буде не одна команда ще. Ми надіємося, що відбіркові ігри пройде і команда училища фізичної культури, і вона також виступить в фіналі. Хотілося б, бо дуже багато молодих гравців, які не попадають в команду, попадуть в команду УФК, і хотілося бачити. Я думаю, що ми постараємося порадувати наших глядачів. Матчі почнуться 14 липня, так само на Клепарівській 39А в басейні спортивного клубу «Армія». Вода холодна сьогодні була? Ми бачили вас за традицією доброї ватерпольної скупали. Вода тепер дорога, так що покупалася, як то кажуть. Дома не прийшлося митися, так що зекономили на воді. Але то так жарт, але приємно, це приємна процедура, будемо казати, вона тільки існує в одному полі, і мені це дуже приємно. Я зрозумів. Ігор Ілліч, скажіть, будь ласка, от як налаштовувати було сьогодні ще на гру з Іллічівцем, зважаючи на те, що команда вже чемпіон? Так? Ви знаєте, ми домовилися ще вчора, коли стали чемпіонами, що ми зберемося і покажемо просто достойну гру. Я просто сказав, що прийде багато глядачів, і щоб ті глядачі приходили далі, нам треба показати чемпіонську гру. Чесно, я не думав, що ми переможемо з таким рахунком, але мене одне радує, що за два матчі ми пропустили тільки 5 голів. Такого я не пам'ятаю вже давно, що плюс в Іллічівця 9 м'ячів виграти, це дуже приємно. І в Слобожанця 17-2, на такий результат я не був готовий, але я був приємно вражений. Тому, Станіславовичу, шампанське смачне? Смакувало, бачу так. Непогано, я розумію, це шампанське, але головне, що воно смак чемпіона віддавало. Тому дуже ці події, ці речі, вони... У нас, наприклад, за 23 чемпіонати це третій раз. От, тому, незважаючи на те, що львівська команда «Динамо» постійно була в призерах, але в нас постійно був дух чемпіона. І друге, третє місце, більше в нас третє місце було. От, ну, якось там. Але постійно чогось не вистачало. І тому це шампанське, яке зараз вже другий рік поспіль, це дійсно заслуговано. Дмитре, ти багато пограв у Європі і можеш оцінити, ти вже згадував про нашу молодь. Наскільки в неї от потенціал, наскільки вони беруть приклад легіонерів вас, хоча вас важко назвати легіонером, так? Але людина, яка побачила дуже багато. Ну, на моє враження, їм не вистачає бажання того, щоб брати приклад і в чомусь вчитися. Мені б хотілося всім не вистачає бачити. Бажання? Ну, багатьом. Мені б більшості. Я б хотів бачити більшої віддачі, більшої зацікавленості. Бо ми знаємо, що є молоді, є і гравці, які не попали в команди. Їх не було, к сожалению, видно, не було їх на басейні, допустимо. Так що хотілося б, щоб цього не було, щоб більше зацікавленості було. І віддачі. В них є всі шанси, але вони мають їх використовувати, і щоб це вони розуміли. Я зрозумів. Що ж, я ще раз вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, що кілька годин тому львівські динамівці, наші ватерполісти, другий рік поспіль стали чемпіонами України. Сьогодні у нас гостями були капітан команди Дмитро Лаврашинець, головний тренер Ігор Зінкевич, його помічник Вадим Скуратов, наше майбутнє покоління, гравці, на яких ми надіємось, Дмитро Алєксєєв, Віталій Свищов. Хлопці, щиро вам дякую за ці приємні миттєвості, які ви подарували не тільки львівським вболівальникам, а й вболівальникам водного полу в Україні. Ще раз з чемпіонством і чекаємо на кубок. Дякую вам. Ну а ми продовжуємо. На черзі футбольна сторінка. Минулого тижня відбувся товариський матч у Винниках, де Дніпропетровське Дніпро дало майстер-клас чемпіону Львівської області Винниківському Руху. Такого у Винниках вже давно не було. Трибуни місцевого стадіону не вмістили усіх бажаючих. Люди їхали з різних куточків області, аби наживо побачити віце-чемпіонів України. Колись то ще мій батько тренував тут, і Винники грали перехідну гру за вихід другу лігу з Дрогобичем. Ото щось було подібне сьогодні. Так що я радий, що ми зробили свято для
не тільки вінниківчан, тут багато людей з Львова поприїжджали. Це був перший матч Дніпра під керівництвом Мирона Маркевича. Відтак кожен гравець дніпропетровської команди доводив тренеру свою профпридатність. Насправді сьогодні було дуже супер грати при такій атмосфері. Для мене це приємно, тому що все-таки я рік грав на цій землі і багато людей мене знають. Окрім Валерія Федорчука, у першому таймі в складі Дніпра грали й інші гравці, що претендуватимуть на місце у стартовому складі. Серед них Онджій Мазух та Нікола Калініч. Саме чех та хорват у першому таймі розписалися у воротах Руху. Особливо красивим був другий гол. Гості провели показову контратаку за участю Гаме, Лучкевича та Калініча. Ми на збори привезли 22 футболіста, так що, звичайно, кожен хоче попасти в основний склад, хоча він вже десь процентів на 80 зрозуміли. Основний склад Дніпра на чолі з Коноплянкою болівальники побачили по перерві. А футболісти Руху не тільки побачили, але й відчули усю силу та міць суперника. Після пасу Коноплянки захисники Винник забули про Матеуса. Бразилець таким подарунком скористався сповна. Звичайно, трошки неприємно отримати свої ворота стільки м'ячів, але, звичайно, команда відповідного рівня, тут нема що рівняти. Десь, напевно, якщо б можна було б менше, напевно, пропустити, коли б ми не бігли вперед, не розкривали зони, нам можна було стати свої штрафні, і та й, напевно, тоді б рахунок був не такий великий. Справді, гравці Руху у цьому матчі не змінили тактики, за що досвідчені гості їх і наказували. Коноплянка заробив пенальті, Селезньов реалізував. А гендиректор Дніпра Стеценко на радощах запалив цигарку. Понятно, що не вища ліга, такі ребята. До цього рівня. Ну, ми теж тільки почали працювати, і, звісно, тяжело. Саме головне, що зробили людям праздник, зібралося багато людей. Саме головне. І, звісно, ми входимо в роботу. При рахунку 5-0 на користь Дніпра на обличчі Мирона Маркевича традиційно не було усмішки. Хоча його гравці робили все для цього. Після пасу Федецького дубль оформив Селезньов. А остаточну крапку у зустрічі з пенальті поставив Коноплянка. Могли закритися і строїти Брестську крепость, ну, програли б своїх там два м'яча, ну, хіба для того ми сьогодні грали? Ми сьогодні грали, щоб отримати задоволення, попробувати зіграти в свій футбол на рівні такої команди, як Дніпро, і зробити свято людям. Рахунок тут насправді був не саме головний, хоча, чесно кажучи, забагато. Наступним суперником Дніпропетровського Дніпра будуть ще дві команди з Львівщини. Сьогодні підопічні Маркевича грають у Миколаєві, а у вівторок поїдуть до Стрийської скали. Футбол без кордонів. Товариський поєдинок відбувся у Дрогобицькій виправній колонії номер 50. Команді засуджених цього закладу протистояла збірна Львівщини. Такі футбольні зустрічі керівництво Дрогобицької виправної колонії проводить не вперше. Та й сама команда готова на рівних боротися і навіть перемагати футбольні колективи, які погоджуються брати участь у таких заходах. Для того, аби спортивна форма засуджених була на високому рівні, створені усі умови для регулярних тренувань, а також проводиться внутрішній чемпіонат і кубок. Коли засуджені хочуть займатися спортом, і основний з видів заохочення, основний момент перевиховання засуджених – це йде фізична підготовка. У нас є два спортзали, у нас є, ви сьогодні бачили, збірна команда колонії. От, постійно у нас проводиться турнір, серед відділень розігрується кубок. На день пенітенціарної служби то в нас вже заведено так, що збірна адміністрація грає проти збірної засуджених. Ну, правда, чомусь ми програємо. Проходять чемпіонати по міні-футболу між відділеннями бараків. Тренуємося, ходимо в спортзали, теніс великий. Ну, так все задовільно. Що ж до самого товариського матчу, то він проходив у безкомпромісній жорсткій боротьбі, проте у межах правил. Обидвох суперників вистачило на два тайми по 45 хвилин. І якщо в першому таймі деякою перевагою володіла збірна гравців Львівщини, то після перерви засуджені додали обертів та й лавка запасних у них була чималою. Зрештою, основний час гри завершився бойовою нічиєю 5-5. І переможця довелося визначати у серії пенальті. Якщо чесно, я не чекав, що такий рівень підготовки продемонструє суперник. І як нам, я рахую, так і їм дуже приємно було ж пограти. Я рахую, що такі ігри треба проводити частіше. Всі будуть задоволені. Серйозна команда була. Ну, ми теж не слабкі, як то кажеться.
Ну що сказати, молодці хлопці. У футбольній лотереї вправнішими виявилися гравці збірної Львівщини. Вони забили всі пенальті, а їхній воротар парирував два удари засуджених. Засуджені дуже чекали того моменту, готувались. От, переживали. Це позитивні емоції, перш за все, для них. І тим більше, що знаючи, що якщо вони перемогли, вони кожен би отримав по заохоченню. І я так думаю, що вони отримують, тому що стимул повинен бути. Дружне рукостискання і спільне фото на пам'ять по завершенні матчу засвідчили, що у футболу немає кордонів, як на майданчику, так і поза ним. І на сьогодні це все про спорт. Рівно за тиждень у цій студії зустрічайте мого колегу Василя Старецького. Я ж з вами прощаюся. Бережіть себе та вболівайте за наших.